це насправді круто. Давай. Ні, а давай так, як спочатку. Давай так, як... Якщо ти ритми ці класні відчув, у нас у гостях Тарас Шпачук. Єй! Привіт! Це музикант Тарас Шпачук завітав сьогодні до нас на «Файний ранок» для того, аби вас розбудити от такими ритмами і не тільки. Ми з ним поговоримо про все на світі, що стосується барабанів. Раді тебе бачити. Взаємно. Вітаємо тебе у нашій студії, дякуємо, що прокинувся вранці. Та? І нам. Так, я люблю поспати, так що мене я думаю, від таких барабанів твої сусіди також прокидаються, коли ти їм там вранці награєш. Ну, я їх жалію трохи. У мене взагалі більшість інструментів на офісі, в приміщенні нашої школи, так що вони маю змогу поспати. Друже, як цей барабан називається? От, чесно, я знаю, що Іра знає, вона, в принципі, такого дурного питання би не ставила, а от я можу, того, що я не знаю. І розкажи загалом про от, вид мистецтва гри на барабанах, чому саме такий обрав, чим він відрізняється від інших, ну і тобі слово. Чому саме такий, якось так склалося? Він називається джамба. Це... Джамба. Джамбе. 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 Ага. Так. Він з Африки. Такі натурально з Африки. Ну, я думаю, що це все-таки десь з Європи, але ці барабани пішли вони з Африки. Ага. Так, барабан – це взагалі найперший інструмент на планеті. І це пов'язано з тим, що люди, взагалі світ, він ритмічний. От який, на вашу думку, найперший ритм чує людина в цьому житті? Серцевий, дійсно, так. Правильно, серцебиття. Коли дитинка ще в утробі, вона чує, як б'ється серце її мами. В нас ціла куча різних ритмів всередині. А якщо мама ще й така драйвова під час вагітності, то вона... Там різні ритми, так. Так. Дихаємо з певним ритмом, обмін речовин, ритми дня, ритми року, ритми пори року, місяця. Це все має складну свою структуру, і барабан, як інструмент, в першу чергу, ритмічний, він вчить взаємодіяти з цими ритмами. А скільки загалом років ти вже граєш на барабанах, так? Який вже в тебе досвід за плечем? Як навчитися? От, ну, що для цього треба? От. Проходити на уроки і вчитися. Ну, дуже просто, насправді. Барабан – один із найпростіших інструментів застосування. Є також свої різні нюанси, тому що можна просто грати простенькі удари, можна додати вже складніші, можна там різну таку плясову техніку застосовувати. Ми насправді, коли ти от відбуваєш ритми на барабані, чуємо, і глядачі теж чують різноманітні звуки. Так, коли ти б'єш на краєчку, це один звук по центру і трішечки збоку інші звуки. Вони якось називаються саме ці так, удари? Так, взагалі з цього інструменту можна дістати близько 40 різних звуків, тому що ну, основа це у нас бас, центр і тон збоку. Якщо дати посередині між ними слеп, буде такий. Якщо руку розслабити, він буде гнучкіший, дзвінкіший, вірніше. Якщо тон вдарити так, наприклад, він буде ще іншим. Якщо поставити руку ось тут, один звук, другий, третій, четвертий. Якщо ребром, і всі-всі удари можна комбінувати там. Дійсно, це все інші звуки. Слухай, тебе так гарно почалось. Оце от ти як тільки починаєш оце, от мені зразу хочеться отак встати. Давай щось зіграй, щось своє улюблене, можеш навіть, не знаю, щось впізнаване для всіх, не знаю, щоб глядачі відгадали. Типова техніка для перкусії. Взагалі, вид цих ударних інструментів називається перкусія. Тобто це удари, по яких ми б'ємо руками, тому що є ударна установка, там де палички застосовані. Це більше європейська історія. А все почалося, власне, з таких інструментів. Його клас – мембранофон, тобто ударна поверхня, називається мембрана. Через контакт руки мембрани утворюється вібрація, яка створює звук. Відповідно, якщо барабан буде стояти на підлозі, звуку не буде, тому його потрібно або нахилити, або трошки припідняти, або на підставку поставити. Тобто, якщо до мене приходить учень, ну, зовсім там маленький, 6 років, наприклад, йому, відповідно, такий барабан тримати не дуже важко, там, майже неможливо, тому я даю підставочку,
і молодий юнак або юначка може собі пробувати вивчати удари. Тарасе, до тебе зверталися, можливо, музичні колективи там, з поєднанням от, саме цього музичного інструменту з різними, з створенням композицій і так далі? Було такого досвіду в мене мало поки що, але от з мою дует бандуристок тернопільських Олег Я Струн. Захотіли зіграти колядки і попросили взяти участь, як в їхньому дійстві. Африканські колядки. Ну, африканські – це, знову ж таки, більше, мабуть, стереотип, тому що хто чує, що це африканський барабан, у нього одразу міфи, типу, там, там вогонь, танці, там, да, якісь шамани і так далі. Насправді тут можна грати кабалізм. Все. Кабалізм, да. Voodoo people, magic people, так, таке, таке інше. Тобто, на цьому барабані можна грати всі стилі музики, так, навіть цей рок-н-рол. Воно буде звучати дещо по-іншому, тому що жанр музики, її стиль все-таки задає інструмент, на якому ми граємо. І, наприклад, цей ритм. Це насправді арабський. Арабський ритм грається на іншому барабані, я його з собою не взяв, на дарбузі. Я чув недавно якусь композицію в стилю поп, і я почув там цей ритм. Пізнав. Так, але от справа в тому, що дуже цікаво, мабуть, для того композитора, що писав цей біт, навряд чи він знає щось про арабські ритми. І йому цей ритм прийшов в голову, і він для нього не був арабським. Він його зіграв на електронному барабані чи на кохоні, там, неважливо. І це був от стиль поп. Якщо це дуже, дуже впізнаваний якийсь ритм, воно десь тут. Так. Ну, взагалі, барабанна музика, вона, мабуть, поширювалася, так, із Сходу, із Африки, тому що люди, якби мають таку звичку розповсюджувати свій вид по всій землі, культури міняються, змішуються, відповідно, все це перемішалося. Тобто, я все-таки вважаю, що коріння всієї музики, так барабанної, по крайній мірі, воно походить більше з тих всіх країв. Тарасе, насправді, наприклад, музиканти так вивчають певну мелодію, певні ритми, дивлячись на нотну грамоту, так, на ноти. Яка в тебе методика навчання гри на барабанах? Теж є ноти якісь перед... Є ноти. Можна записувати класичними постановками, коли всі овалик, флажок і так далі. Но на початках ми використовуємо таку методику. Ми пишемо назву удару, наприклад, удар бас. Пишемо «б» англійська, і там знизу буква «р» – «right», бас правою рукою. І потім «тон», так само «т» і так далі, там «слеп», буква «с», там закритий удар. Тобто це незвичні оці нотні стани, як звикли в музичній школі, так і інші. Хто хоче, я завжди учням пропоную, що ми все-таки не прив'язані до музичної теорії, нам головне відчуття ритму. Тому що, так як я вже казав, ритми живуть на середині, і наше основне завдання – це не те, щоб грати по нотах, а от взяти в руки інструмент і зіграти що-небудь, що завгодно, якийсь свій внутрішній стан. Сів собі і... Імпровізація – це якби основний результат, який має бути в нас. А насправді, які в тебе учні, яка вікова категорія? Цим цікавиться тільки молодь чи, можливо, є різні? Наймолодшому було 6 років. Найстаршому чи найстаршій, не пам'ятаю. Тобто вікова категорія, вона різна. Таких, здається, не було. Так, але і в 60 також можна зіграти. Чому б ні, зрештою? А як швидко тобі вдалося навчити якусь певну людину грати на барабані? От такий супер-мега-крутий, швидкий результат. Буває, знаєш таке, от приходить людина, от хоче там навчитися грати на барабанах, чи на якомусь іншому. Ні, я говорю не про тих, що талановитих нас багато. Приходить от такий от умовний Матевушчук, якому слон став на вухо, який от взагалі з ним важко і так далі, тому подібне. От саме з такою категорією легко працювати? Думаю, що так, тому що це не відноситься до слуху. Це до почуття ритму. Барабан – інструмент ритмічний. Він, якщо в колективі, то він задає ритм. Під нього вже всі інші підлаштовуються. Тобто головне – вміти відчувати ритм. Рівний біт давати. Цьому можна навчити. Воно є все всередині нас. Цікаво. Знову ж таки, круто. Впродовж життя багато хто із людей це не розвиває, і там через рутину воно просто просідає. Але якщо пробувати займатися, воно поступово пробуджується. От ви самі так, я ще зіграю, ви вже кажете, так воно бадьорить, розкачує. Тому що це ритмічний інструмент. Він не знаю, відсилає нас до
до спокою, до чогось такого первинного. От ти згадав про спокій. Я на одному із музичних сайтів прочитала таку статтю, що насправді саме барабани, так, вони допомагають вихлюпнути ту негативну енергію, яка в тебе збиралася протягом усього дня. Це саме тому в неї вдома є такий барабан. Саме тому в мене вдома є такий барабан, так? Тобі це допомагає? Допомагає і не тільки мені. Методика барабанної терапії, вона, в принципі, багато де в світі розповсюджена, особливо в Європі. І в мене є подруга Галя, яка живе в Німеччині, вона опанувала там професію, вчитель з ритму. Вона працює з дітками в школах, з різними. І от в них, якщо в людини якісь психічні проблеми, психологічні, то спочатку людей посилають на барабани або на якусь арт-терапію. Якщо там таракани вже такі вгодовані, тоді вже можна якесь медичне застосування. Але в принципі, щоб зняти якийсь свій стан негативний, барабани допомагають всім. Тарас, зіграй ще якусь свою мелодію, якщо можна. Вони якраз вчать, якщо на це звернути увагу, контролю своїх емоцій. Тому що можна грати контрольовано, і можна робити перепади. Від швидкості до спокою. Знаєш, ти от тільки починаєш грати, я собі зразу пригадую мультфільм «Футурама», де була гіпножаба така, знаєш, і я от зараз отак... Хай жива гіпно-барабан. Слухай, це насправді дуже круто. Спасибі тобі, що ти нам допоміг прокинутися, нашим телеглядачам. Ми з радістю під такі ритми прокидалися б щодня, принаймні я, це точно. І бажаємо тобі файного ранку. Вдячних учнів, і нехай школа ваша, не знаю, повниться українськими учнями, які хочуть грати на барабанах, на джамбе. На джамбе. Джамбе, так. І в душі себе відчути злегка африканцями. Недаремно ж кажуть, що, в тому плані. Я хотів би сказати, що дехто колись була теорія стосовно того, що козаки мали свої, зокрема, контакти з африканськими країнами. Ага. Я в тому плані там оці всі. Так. Я взагалі дотримуюсь тої думки, що цей інструмент є мультинаціональним і мультистилічним. Тобто не треба прив'язуватися до Африки, до Сходу, до Китаю, до Америки, до Мексики. Є барабан, який створює певний стан, який створює певний настрій, від якого добре, який качає, чому би не пограти на нього?